Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від душі. Квіточки – це просто для краси. Ми сьогодні будемо малювати лінії. Дуже класно, якщо ви бачили, є таке мистецтво Line Arts, де малюються лінії. І мені б хотілося записати декілька відео про те, як малювати лінії. Чому вони класні? Ми малюємо щось механічне достатньо, бо ми відпускаємо руку, ми не думаємо про композицію, воно якось вимальовується, щось народжується, отака краса. І мені б хотілося сьогоднішнє відео присвятити лініям. Тобто я хочу зробити декілька відео про елементи і створити потім композицію. Також ми будемо малювати і між цими відео гуаш і акварель, але дивіться, з чого я почну. Щоб вам подобалось малювати, ви повинні обрати класні ручки. Я користуюся ручками Санті. В чому їх прикол, в чому вони класні, бачите, в них дуже тонка оця штука. Вони недорогі, там десь 20 гривень. Я купила собі отаку ручку на радостях, вона коштувала дешевше, вона десь 14 гривень коштувала. Вона, бачите, малює більш товстою лінією, але переривчаста. І вона є в цьому своя така штука, але я не отримую задоволення. Я за те, щоб отримувати задоволення. Ходите в спортзалу, одягайте такий спорткостюм, щоб собі подобатися в дзеркалі. Малюєте, купляйте бумагу, папір або ручки, які вам подобаються. І поїхали з елементів. Ручки бувають різного кольору. У мене сьогодні я планувала взяти білу, але чомусь не взяла. Тому почну малювати оцією салатовою. І так, сьогодні в нас лінії. Які можуть бути лінії? Лінії ви можете малювати довгі, да? Вертикальні і горизонтальні. З ліній ви можете складати якісь кирпичики. Дивлюся, чи вам видно? Наче видно. Тобто промалювати квадратики і отакі. І отут, наприклад, лінії такі і такі. Ви можете так заповнити весь свій малюнок, тобто як забажаєте. Далі, ви можете, наприклад, намалювати дві таких криві і також заповнити їх лініями. Ви можете малювати квітку таким макаром, наприклад, от ви намалювали кружечок отакий, отут десь намалювали ще по кругу і заповнили його цими лініями, спочатку розділяючи на сектори, а потім лініями. І ця квітка у вас може бути от просто безкінечно розширюватися по всій поверхні бумаги, да, паперу. Пробачте, не те слово в мене виходить. Хоча навіть не треба пробачатися, просто не те слово. От, і дивіться, я не замальовую до кінця, бо ця робота, вона сповільнює нас, вона пригальмовує все, і ми малюємо отак. Чому я саме вирішила звернути увагу на лінії? Я побачила цей ефект, бо вона мені дуже ця діяльність приносить задоволення. Тобто, коли ти малюєш, ти десь, я не знаю, ти за цими лініями, щось в голові якось складається, якісь також пазли, да? Тобто, наприклад, ну, мені здається, що навіть там відбулася якась подія, да? А оце малювання дає можливість її проаналізувати, бо ця подія, вона наче круги по воді в ній розходяться. Далі, що ще можна з лініями? Да? От ви бачили отаку листівочку, ви можете її намалювати. Просто берете центр, берете лінійку і з допомогою лінійки проводите лінії. Я не беру лінійку, щоб це просто зробити трішечки швидше. От ви провели такі лінії, і кожну лінію заповніть кривою. Також лініями, які от ідуть, вони можуть мати тут, наприклад, кут прямий.
І другу сторону також заповнили. Отак якось воно йде. Тепер кожну оцю штучку ви можете лініями в одному напрямку і в іншому. І точно так же в одному, спираючись на нижню сторону цього трикутника, і отак. Ви можете замальовувати, наприклад, повністю лінію одну через іншу, або можете, от мені ще подобається, коли от малюється отут от по бочкам така штучка, і лінія, наче вона стає об'ємною. Це елементи ліній. Що ще можна? Ви можете, наприклад, розділити свою поверхню, отак провівши 5 ліній. Раз, два, три, чотири. 5. Потім перпендикулярно від цих ліній повести в кут також 5 ліній. От сюди повести 5 ліній. Далі. Звідси перпендикулярно від кута повести 5 ліній. Звідси повести 5 ліній. Звідси повести 5 ліній. Якщо ви щось вимальовуєте, ви можете, наприклад, намалювати чотирикутнички і заповнити їх цими лініями. Тобто, постійно, перпендикулярно до іншої лінії, ви щось вимальовуєте. Є? Дуже прикольно, зараз я вам покажу. Значить, оце от ми тільки що розібрали отакий момент. А оцю листівочку, наприклад, ви намалювали квітки, і до кожної квітки розбили шлях по 5 ліній. І замальовуєте повністю. От вам також ідея. Беру іншу ручку. Що дуже прикольно у цих гелевих ручках, вони потім висихають і стають ще більш яскравішими. Далі, ваша поверхня паперу може бути, наприклад, розділена на клітинки. Це все краще робити з допомогою лінійки. Ви розбиваєте на рівні частини, проводите рівні лінії. Потім, наприклад, малюєте отакий зігзаг. А тут навпаки. І точно так же, от слухаючи, де тут яка лінія, замальовуєте ці квадратики. Ви їх замалювали. Є. Ви так замальовуєте весь папір, всю поверхню, дуже спокійно спостерігаєте. Далі, дивіться, щоб було цікавіше, що ще можна зробити? Можна зробити, наприклад, знову ж таки, зафарбувати один папір, виділяючи якісь геометричні, замалювати папір у місці між двома лініями, виділяючи якусь геометричну фігуру. Наприклад, ми виділяємо ромб. От виділяємо ромбик. Є. Ромбик наверху. Він також тут може бути, і ромбик внизу. Ви можете побачити будь-яку лінію, якщо ви захочете. Є. Також у вас може бути трикутник, да? Тобто вся поверхня може бути в трикутниках. Це, скоріше, напевне, зігзаг, не трикутники, а зігзаг. Ви можете заповнити раз. Можна, наприклад, трішки проімпровізувати. 4 на раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. От. Тобто собі вимальовувати такі штуки. Що ще? Наприклад, якщо у вас іде крива лінія, да, і ви її
одна з одною отак от перетнули в якомусь місці, цими лініями ви можете намалювати також, наче спробу, знаєте, як ДНК малюють. Оці лінії йдуть, так, і поперек. Тобто ми вже поєднуємо криві і прямі. Замалювали. Я трошечки так пришвидшуюсь, щоб вам було цікавіше. І точно так же позаду от у вас є йде лінія одна, вона перетинається. І ми її замальовуємо. І так можна до безкінченності робити. Тобто ви розумієте, що може бути позаду, наприклад, ще одна лінія крива. От ми її також перетнули, отак вона десь перетинається. Ви її замальовуєте скільки завгодно. Тут же ви можете додати і якісь свої цеглинки позаду, чи просто замалювати все довгими лініями, якщо захочете задній план. Можна горизонтальними або вертикальними. Так, ну і по лініям в нас взагалі-то я би залишила все. І наступну частину відео я хочу присвятити кружечкам. І може поєднати лінії і кружечки.